Найдовший у світі морський міст відкрили у Китаї. Конструкція завдовжки 55 кілометрів з'єднує материкову частину країни з Гонконгом та півостровом Макао. Частина споруди переходить у підводний тунель. Завдяки переправі час переїзду між двома адміністративними районами скоротився у 6 разів. Та виїхати на міст на власному авто не вийде, потрібен дозвіл. Також можна орендувати спеціальний транспорт або пересісти у рейсовий автобус. Рекордну споруду будували 8 років і витратили 20 мільярдів доларів.